Зростання мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року до 3200 гривень – новина, яку сприйняли позитивно. Є і чимало тих, хто впевнений, що з платнею зростуть ціни. Я працюю в освіті, але ми дуже раді, що піднімається заробітна плата, або я би дуже хотіла, щоб була стабільність. Дуже б хотілося, щоб заробітна плата, підвищення її, вірніше, не потягло за собою підвищення цін. У нас зазвичай ціни підскакують, а вже потім зарплата їх не доганяє, не встигає догнати. Пані Наталія працює вчителем математики у місцевій школі і вже знає, що її зарплата з нового року повинна зрости. До слова, Міністерством освіти і науки України зазначається, що збільшиться оплата праці педпрацівникам у середньому на 50%. Така надбавка позитивно має вплинути на сімейний бюджет. Принаймні, на це розраховують. Українці за своїм менталітетом хочуть надіятися зазвичай. Кажуть, надія вмирає останньою. Хотілося б вірити, що буде краще. Варто зазначити, що тарифні розряди вчителів будуть підвищені на 2 позиції. Тож зарплата вчителя вищої категорії, якого не віднесуть до 12-го, а до 14-го розряду, з 1 січня складе від 5266 гривень до 6841 гривні. Вчителі без категорії будуть отримувати від 3960 гривень до 4853 гривень. Із січня зростуть зарплати і медиків, однак лише на третину. Самі ж медичні працівники вважають, що 30% – це недостатнє підвищення їхньої зарплати, враховуючи теперішні ціни на життя. Звичайно, трошки нам буде легше, напевно, я думаю, але все рівно ринок може висунути свої ціни. Про те, як зміни в бюджеті вплинуть на кошторис міста, розповідає і Хустський міський голова. З державного бюджету будуть йти фінансування вчителів, а технічні працівники і інша галузь буде йти за рахунок місцевого бюджету. Тобто ми тут ці врахували кошти, ми врахували пільгове перевезення, яке у місті Хусті ми заклали до 1 000 000 гривень, ми врахували путівки, санітарне лікування для наших пенсіонерів. Це все у нас, так би мовити, закладено. На рахунок медиків між міською радою і Хуською районною радою укладені угоди про передачу коштів медичної субвенції районному бюджету. Тобто всі Мінфіном напряму заплановано районному бюджету і все по медикам буде фінансуватись районний бюджет. На рахунок вчителів при формуванні бюджету ми врахували всі законодавства, що передбачається, тобто збільшується вчителів, прогнозується значне збільшення заробітної плати в зв'язку з тим, що в них росте вилка посадових окладів. Тож бюджетні зміни враховані тут у повному обсязі. Принаймні, так запевняють фінансисти у Хустській міській раді. Освітня субвенція, яка надана міському бюджету, вона повністю забезпечує це. Фактично, держава свої зобов'язання в частині заробітної плати вчителів у нас виконує. Єдине, що у нас стало нагрузкою додатковою, це утримання загальноосвітніх шкіл і заробітна плата адмінтехперсоналу. Але тут ми також забезпечили коштами для того, щоб могти в повному обсязі заплатити і іншим працівникам бюджетної сфери.